П'ятьом працівникам супермаркету «Вопак» на вулиці Яроцькій в Ужгороді підтверджено діагноз коронавірус. Охоронець, який першим захворів, та касирка мали температуру. Решта безсимптомні. Усі мають легкий перебіг недуги і лікуються вдома. Очільник управління охорони здоров'я міськради не вважає ситуацію спалахом, каже, випадки не пов'язані між собою. Охоронник супермаркету, котрий останній раз був на роботі 27 квітня. Наступна людина, котра також захворіла і була на роботі 27 квітня, до речі, також останнього разу, шляхом розтеження було встановлено, звідки у неї інфекція, тобто цей домашній осередок. 12 числа нами було ініційована перевірка всього персоналу. Тобто і позмінно, по мірі того, як вони виходили на роботу, 12, 13, 14 числа було зроблене тестування всього колективу. І навіть тих орендарів, які знаходяться в межах супермаркету. 39 із 46 працівників протестовано ПЛР-методом. 7 працівників 17 березня не їздять на роботу у зв'язку з відсутністю міжміського транспортного сполучення. Інформацію про те, нібито працівникам забороняли говорити про хворих колег, аби уникнути розголосу, керівник ВОПАК Ужгород спростував. Ні, неправда. Неправда. Мережа присутня в декількох регіонах, ми консультувалися з іншими регіонами, і в жодному регіоні, там, де навіть ці вже приклади були, підстави для закриття магазину це не було. Все залежить від, скажімо так, від тих приписів, які будуть нам надані контролюючими органами. 15 травня була проведена заключна дезінфекція, була призупинена робота фактично супермаркету. До обіду то відбувалося, зранку приїхали представники лабораторного центру, зробили заключну дезінфекцію, значить, і після того продовжили роботу супермаркету. І в цьому я не бачу ніякої небезпеки, оскільки хворі і контакти були, контакти в числі 15 чоловік були відсторонені від роботи 14-го числа ще. Те, що супермаркет не закрили попри спалах коронавірусу, обурило громадськість. Адже коли захворів працівник мережі «Амбар» в Віршаві, магазин одразу припинив торгівлю. По мережі ВОПАК у нас заперечень до їхньої роботи не було на сьогоднішній день. В зв'язку із цією ситуацією, яка склалася, нашою службою буде посилений контроль, чи вони дотримуються цих санітарних вимог, які передбачаються постановами головного санітарного лікаря. Тобто особистий захист як продавців, так і покупців, чи дотримуються в них дистанції, як вони проводять всі дезінфекційні засоби і якими засобами. Прокуратура Закарпаття ініціювала перевірку дотримання санітарних вимог у супермаркеті ВОПАК. Речниця Марина Безега повідомила, що відкрито кримінальне провадження.